На гірських та шосейних – хлопці і дівчата, чоловіки і жінки та цілі велосипедні сім'ї. Прохолодна погода хмельницьких велолюбителів ані трохи не злякала. 300 людей на двоколісних заполонили майданчик біля кінотеатру імені Шевченка. Серед них і ті, хто їхатиме у велоколоні вперше, і досвідчені роверисти, як от Станіслав. Кожного року на відкриття і на закриття в будь-якому випадку. Їжджу регулярно, коли не в АТО, бо я військовий, то регулярно кожен день на службу, за день приблизно кілометрів 40 наїжджу я. Веломаршрут цьогоріч трохи змінили. Та організатори запевняють, проклали його так, аби уникнути спусків та підйомів. Бо щороку у заїздах бере участь все більше малечі. Дуже багато маленьких дітей приїздить. Тому ми намагаємося робити рівненький маршрут, невеличку відстань, щоб всі могли проїхати по маршруту. До речі, для наймолодших тут окремі правила. Або з батьками, або з 14 років, з мами можна їхати. Серед тих, хто вирішив покататися з родиною, пані Наталія. Старший син на велосипеді, молодший у спеціальному сидінні. 5 років підряд. На вихідних, субота, неділя, то ми катаємося по парках, по Комсомольському, по всіх парках в центрі. А це Сергій з дружиною Оленою та донькою. Каже, хоче залучити сім'ю до цікавого та активного відпочинку. Їжджу я буквально рік. Запросили мене друзі, вони якби довгий період вже катаються. Я вирішив попробувати взяти якесь хобі, таке більш активне. Долучив відповідно свою сім'ю, тому що не раз їдеш сам, якби хочеться з друзями, якби, але все-таки хочеться долучити якби і сім'ю до чогось такого цікавого і корисного. Я зараз вагітна. Вона прийдеться з'їсти. Да. Ну, то ніби лікарі дозволили, сказали, що навіть дуже треба. Учасники заїзду, не вагаючись, запевняють, катання на велосипеді покращує і настрій, і фізичну форму. Тож тим, хто ще не на двоколісному, рекомендують приєднуватись до велоспільноти. Дихання легше і на ноги краще. Ну, взагалі витривалість підвищується. В першу чергу це відпочинок, і друге – це фізичне навантаження. А всяке фізичне навантаження, воно для здоров'я тільки йде на користь. А ось пана Юрія точно можна назвати велосипедистом зі стажем. Чоловік запевняє, цей транспорт найкращий для подорожей. І не лише містом. Років 30 вже їжджу на велосипеді. І вже велосезон відкрив, велоподорож у мене була п'ятидневна. Так що сезон велотуризму я вже теж відкрив. Готується до старту й Оксана. Розповідає, їздить на велосипеді щодня. Єдине, на що нарікає, це брак культури водіїв. До роботи доїжджаю, вже є фіт-зарядка, починаю працювати бодріше, настрій з'являється. Ну, тільки враховуючи те, що на наших дорогах немає культури руху, то трішки складновато. Аби цього дня все було гаразд, за порядком у велозаїзді пильнують 20 людей. Серед них Олег. Каже, слідкуватиме, аби ніхто не виїжджав з колони. Та додає, із задоволенням катається вже 15 років. Фінансово він дешевше платить, ніж маршрутка і тролейбус. Ну і так, подорожі, і з друзями постійні, виїзди на природу. Саме в місті збираються багато людей поспілкуватися на велотеми і так про життя. Останні настанови. Організатори ще раз оголошують маршрут, а велосипедисти шикуються у колону. І ось нарешті старт. До слова, єдину в місті велодоріжку цьогоріч роверисти вирішили оминути та проїхали 7-кілометровий шлях центральними вулицями міста. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.